Вітаю вас, дорогі колеги! Сьогодні хочу вам розповісти про роль соняшника в якості попередника для озимих і ярих культур. Насамперед він використовується, ви знаєте, для озимих зернових культур, безпосередньо для пшениці озимої. Кілька років тому, точніше багато, вже більше 10 років тому, я, мабуть, один із перших серед науковців почав вивчати соняшник в якості попередника для озимих зернових культур. І на першому такому публічному виступі я науково довів можливість використання цього соняшника в якості попередника. Доповідь була в Академії аграрних наук України, і там був такий конкурс за кращу наукову доповідь серед молодих вчених. Мене вислухали і сказали, що дійсно в відбірковому турі, мені сказали, що дійсно мої дослідження мають величезну цінність для всієї України. Таких досліджень останніми роками не проводилося. Більш того, було фактично заборонено, табу проводити якісь дослідження після соняшнику, того що завжди вважалося, що соняшник є один із гірших попередників і все, тема закрита. Тому мене привітали з тим, що я розпочав ці дослідження, і я потрапив у фінал цього конкурсу. Але у фіналі колишній президент Академії аграрних наук, заслухавши, знаєте, що він сказав? Що, шановний, ваша тема не актуальна, тому що і ваші дані викликають питання. Фактично він сказав, що я ці дані вигадав, розумієте? Він сказав, що мої дані суперечать із тими даними, які традиційними є в українській аграрній науці, які вже сформувалися впродовж кількох поколінь. Фактично він сказав те, що ті дані, які були 40-50 років назад, ті положення, вони мають більшу цінність, ніж сучасні дані, одержані в сучасних погодних умовах, в сучасних кліматичних умовах, в сучасних взагалі умовах. Тому премію мені так і не дали в Академії, представте. І дали, не буду казати кому і не буду казати за що, соромно. Але ці дані в результаті я продовжив. Я продовжив дослідження, я продовжував отримувати нові дані. Мені допомагали інші колеги з інших установ також. Мені допомагали виробничники. Ми перевіряли все те, що ми одержали в лабораторних умовах, на мікроділянках. Ми перевіряли це в польових умовах, в умовах виробництва і прийшли до таких висновків, що соняшник не більше виснажує ґрунт, ніж інші попередники. Так, в порівнянні з іншими попередниками соняшник виносить з ґрунту велику кількість калію. Але цей калій виноситься в основному не товарною продукцією, а рослинними рештками. І усі поживні елементи, які соняшник виносить з ґрунту, вони залишаються 80-90% всього виносу соняшником залишається в стебловій масі. Ці стебла потім залишаються на поверхні ґрунту, перегнивають і фактично соняшник тим самим удобрює ґрунт. І він є як біологічний насос. Його дуже потужна, дуже глибока стрижнева коренева система поживні елементи забирає із глибоких шарів ґрунту, звідки їх зернові культури фактично не можуть дістати. Соняшник їх може дістати, і він їх підтягує для себе, і з рослинними рештками вони залишаються на ґрунті і стають через рік, через півроку, через 2 роки доступними, залежно від кількості опадів, потім стають доступними для інших культур. Так само соняшник не більше висушує ґрунт, ніж інші культури. Так, висушує, але теж провівши дослідження після різних попередників, я прийшов до висновку, що соняшник висушує ґрунт із глибоких горизонтів. Це глибина 70 см і глибше. От там, да, дійсно соняшник висушує. Власне, найбільша активність кореневої системи – це підорний шар ґрунту. І от там соняшник висушує ґрунт. Але це не настільки суттєве значення має для зернових культур, які ми висіваємо після соняшника. Тому що, ви знаєте, у зернових культура має, більша частина розміщена в 30-сантиметровому шарі ґрунту.
По-друге, чи по-третє, вже не знаю, соняшник, залишаючи от велику кількість решток на поверхні ґрунту, він створює тим самим передумови запобігання утворенню льодових кірок взимку. Чим більше таких от решток залишається на полі, льодова кірка, причому притерта льодова кірка, на таких посівах фактично рідко коли утворюється. Це один момент. Другий момент – це мульча. Коли сильно починає пекти сонце навесні, квітень, травень, суховії, та ж сама мульча, ті ж самі рослинні рештки запобігають вивітрюванню і запобігають перегрівання ґрунту. І цим самим створюють гарні умови. І я хочу ще одне сказати, що той соняшник, який був 40 років тому, і зараз це абсолютно різний соняшник. Якщо раніше ми мали стебло, знаєте, 10 см в діаметрі, то зараз ми маємо стеблину 1-2 см в діаметрі. Це по-перше. По-друге, зараз зовсім інші зернові культури, а не ті, які були 40 років тому. Сучасні сорти зернових культур більш адаптивні до змін клімату, більш адаптивні. Їх можна вирощувати після тих попередників, після яких раніше не можна було вирощувати. Шкода, що, мабуть, колишній президент Академії цього не знав. Але знатимете тепер ви, шановні мої друзі. І ще один такий ж дуже важливий момент. Клімат змінився, ви це прекрасно знаєте. Якщо раніше соняшник збирали наприкінці вересня, в жовтні місяці, то зараз його збирають уже в другій половині серпня місяця. І на вересень місяць ґрунт повністю готовий до сівби озимих зернових культур. Тобто ми зараз можемо висівати зернові культури в оптимальні строки після соняшнику, не боячися, що вони не встигнуть набрати своєї маси, не встигнуть розкуститися. Все це можна робити зараз після соняшника. Тому, дорогі колеги, соняшник, на мою думку, на мою суб'єктивну думку, є одним із тих попередників, який повинен бути в нашій сівозміні. І використовуйте соняшник правильно. Є дуже багато різних рекомендацій, я буду давати пізніше, як правильно використати соняшник в якості попередника, щоб одержати максимальну врожайність після нього. А зараз залишайтеся з Богом, з гарним настроєм і до нових зустрічей.